Запускати чи ні? Ще кілька років тому новорічні салюти гриміли майже біля кожного будинку. Менше використовувати фейерверки українці стали з початку бойових дій на сході країни. Настільки сильно звуки святкової піротехніки нагадують вибухи смертоносних мін та снарядів. Але зовсім відмовитися від новорічних світлових шоу наші люди ще не готові. Тож, чи доречні салюти та фейерверки, нині кожен вирішує сам. От якщо соблюдати ту категорію міри, ну все хорошо в міру. Ні, неправильно. Ну, а якщо людям хочеться, то чого? Все-таки свято. Я думаю, що повинно бути якесь відведене для цього місце. Не в жилих кварталах, де діти маленькі, старики. В принципі, ненормально, але все ж таки свято. Хоч трошки, то треба святкувати. Ну, на мою думку, напевно, не треба зараз цього. Бо дійсно війна і такий час, що... Хтось зачаровано спостерігатиме через вікно за яскравими салютами. А в цей час на сході країни тривають бойові дії. Для тих, хто виїхав із зони проведення АТО, звичайний запуск піротехніки – страшне нагадування про жахи війни. Саме тому пані Наталія із Донеччини вже 2 роки не святкує Новий рік. Ми самі прожили під цими вистрілами, під бомбардировками 9 місяців з сім'єю. І вони дуже нагадують оці салюти, розриви градів, мінометний вогонь. Я розумію навіть людей оцих бійців, вони також реагують, як ми, бо вони там весь час постійно під вибухами. Та якщо ви все-таки не уявляєте собі новорічну ніч без бенгальських вогнів, петард та фейерверків, обирати є з чого. Таку красу можна придбати будь-де. А рятувальники вкотре закликають закарпатців обережно поводитися із піротехнікою, щоб не спричинити пожежу і самому не постраждати. Одна з основних порад – утриматися від покупки дешевих неякісних товарів. Виріб повинен бути сертифікований та мати інструкцію українською мовою. Запускати потрібно тільки на вулиці, при цьому сильно закріпивши салютну установку, щоб вона не перекинулась під час запускання. Відповідно, хочу звернутися до батьків, щоб батьки не дозволяли своїм дітям самостійно запускати салют. Про те, що слід обов'язково дотримуватися заходів безпеки, наголошують і продавці небезпечної краси. І додають, у цьому році кількість покупців зменшилася, ціни кусаються. Купують петарди, салюти, купують там всякі фонтанчики, різні ціни. Є петарди від 3 гривень і салюти, там вже йде 49 вистрілів, це 50-й калібр, воно коштує 1300 гривень. Заборона на використання піротехніки діє лише на територіях міст проведення АТО. На Закарпатті цієї заборони немає, тож у новорічну ніч усі охочі можуть використовувати фейерверки. А чи доречні вони, кожен вирішує сам.